Об'єднання незалежних експертів Запоріжжя, Харкова та Дніпра, соціологічний консорціум «Вибір» презентував результати другого етапу програми досліджень суспільної думки у 7 областях країни. Соціологи продемонстрували зміни у парламентських, президентських та прем'єрських рейтингах за 2 місяці, які відбулися з моменту презентації першого етапу програми. В августе 2018 года наш консорциум «Выбор» провел ряд социологических исследований среди избирателей 7 областей – Запорожской, Днепропетровской, Харьковской, Одесской, Николаевской, Херсонской и Кировоградской областями. Опросы были репрезентативны для каждой области. В целом, с учетом всех основных социально-демократических, демографических характеристик, методом интервью face-to-face было опрошено 10 335 респондентов в возрасте от 18 лет. Квотами были пол, возраст и район проживания респондентов. Погрешность репрезентативности исследования не превышает плюс-минус 3,1%. Лідером симпатії виборців у президентських рейтингах залишилась Юлія Тимошенко – понад 14%. Причому за 2 місяці її рейтинг зріс на 2,3%. На другому місці з результатом трохи більше 12,5% – Юрій Бойко. Третій – Вадим Рабінович – 11,8%. За ним Олександр Вілкул – понад 11%. До п'ятірки завдяки підтримці у Херсонській області увійшов і чинний президент України Петро Порошенко – 8,7%. Також експерти очікують на праймеріз в опозиційному блоці. Адже, за їхніми словами, рейтинги 2 кандидатів від партії – Бойко та Вілкула – сумарно перевищують усі інші рейтинги. Естественно, за полгода ситуация изменится. Включатся коммуникационные стратегии, включатся технологические стратегии. Кандидаты будут постепенно презентовать свои программы и свои месседжи. И поддержка избирателей, собственно говоря, будет колебаться. Однако колебаться, как мы понимаем, в рамках демократического крыла, в рамках демократического фланга наших избирателей и консервативного крыла. Перше місце у партійному рейтингу посідає опозиційний блок з результатом майже 22%. Друге місце у партії «За життя» – трохи менше 14,5%. У ВО «Батьківщина» – третє місце та результат майже 14%. На четвертому місці БПП «Солідарність» замикає п'ятірку «Слуга народу». Експерти зазначають, зміни між першою та другою хвилею дослідження незначні. Крім того, соціологи дослідили і так звані прем'єрські рейтинги, поставивши респондентам запитання, хто міг би бути найефективнішим головою уряду. По 7 областям 4 рази на першому місці з результатом від 7 до 13,5% був діючий прем'єр Гройсман. Тобто, наверняка, є определенний позитив, плюс срабатувала, можливо, інерція, діючий прем'єр-міністр, ну, оптимальный, да, в какой-то степени. В одной из областей Днепропетровской наилучшее положение, то есть наибольший балл получил Александр Вилкул, 19%. Но в отличие, но он занимает 2-е место по всем регионам, потому что у Гройсмана достаточно стабильные выше 10%, а у Вилкула произошел некий взлет, да, дальше у него достаточно ровные тоже показатели, порядка 9%. Юлия Тимошенко в Кировоградской области на 1-м месте, по другим областям у нее результаты снижаются, то есть у нее там от 6 до 14%.